Увага! Розшукують крадія. Протягом місяця у Смілі здійснено по два пограбування магазинів «Малинка» та «Південний», що в мікрорайоні радіоприладного заводу. Злодій викрадає лише тютюнові вироби. Інформацію про це розмістили у соцмережах. Тож про факти намагання продати тютюнові вироби з рук чи впізнання злодія просять негайно повідомити за телефонами 096 495 41 18 або 093 059 67 11. За корисну інформацію, що допоможе встановити особу злочинця, гарантують конфіденційність і подвійну винагороду.